11 жовтня у Слов'янську відкрилася виставка фотографій. В стінах Центральної міської бібліотеки місцеві фотографи показали свої роботи на тему «Мій дім, моя робота, мої друзі». Цей захід відбувся за підтримкою кандидата у народні депутати України від округу номер 47 Сергія Білогородського, який, на жаль, не зміг потрапити на відкриття. Це є одною з основних ініціатив нашого кандидата, тобто створення в Слов'янську культурного центру, тобто основна його задача, тобто привлечь сюди інвестиції, привлечь сюди спеціалістів по даним вопросам, даби подарити Слов'янську можливість називатися культурною столицею. Тобто, а нам з вами, з гражданами, потрібно зробити для цього зі своєї сторони максимум зусиль. Подібна тема обрана не випадково. Авторам робіт надали свободу фантазії. Втім, головна ідея – показати місто з найкращої сторони, що, власне, і вдалося організаторам. Тут Слов'янський взимку і навесні, тут люди, що гуляють містом, і просто гарний краєвид із різних куточків. Щоб наш міст знали з хорошої сторони, щоб к нам хотіли приїжджати. Ми міст курортний, ми завжди раді гостям. Навіть для місцевих жителів це буде дуже цікаво. Після всіх подій у важкий для держави час людям важливо відволікатись і налаштовуватись на позитивний лад. Це відволікає людей від повсякденної життя, як би, від забот, там, від мислей. Я прийшов, мені цікаво. Для новачків це непогана можливість перейняти досвід у майстрів фотографії. Вони теж колись починали зі звичайних фотоапаратів, вчились на власних помилках. Не стесняйтесь, учіться, фотографуйте все підряд. Тільки так можна прийти до якомусь определеному рівню. Тільки великий труд і велике кількість кадрів – це приведе до якомусь результату. До кінця жовтня всі бажаючі зможуть милуватись роботами слов'янських фотографів. Сергій Білогородський вважає, що розвитку міста не може бути без розвитку культури. Така виставка для нього особливо цікава, бо він і сам вже давно цікавиться мистецтвом фотографії. К сожалению, я не смог попасть на выставку, потому что я сейчас нахожусь в Артемовске, возле суда. Жду, когда будет заседание по Вадиму Ляху. Я обязательно позже приеду и посещу выставку, и мне бы хотелось пригласить всех славянцев, чтобы они пришли, посмотрели красивые фотографии и улыбающиеся лица.